Скажіть, будь ласка, про актуальну ситуацію в районі Бахмута, бо ми бачимо, звичайно, якісь карти бойових дій, зведення генштабу, офіційну і неофіційну інформацію із цього району, але вам там видніше, очевидь. Наш підрозділ перебуває безпосередньо в місті і на його околицях вже достатньо довгий час. Те, що дійсно вдалося дещо стишити наступальні темпи противника, це правда, але правдою є те, що противник не зупиняється ні на мить. Щодня тривають штурмові дії, зокрема зараз на нашому напрямку йдуть активні штурмові дії ворога. Ми ці штурмові дії зриваємо, знищуємо ворога, відкидаємо ворога. Після того ворог переходить до методичних артилерійських атак, танкових обстрілів, мінометних обстрілів. Місто зараз перебуває під нещадним артилерійським вогнем. Противник по квадратах, метр за метром, будинок за будинком, нищить абсолютно всю цивільну інфраструктуру. Противник намагається, на південному фланзі, зокрема, намагається знову відновити наступальні дії в напрямку Іванівського, південних околиць Бахмута. Там є такі сади, невеликі лісочки, якими яри, якими противник намагається просунутися з боку дач. Кожного дня це робить, не шкодує взагалі своєї живої сили. Заводить штурмові групи, ми їх виявляємо, знищуємо. Противник знову включає свою артилерію, підтягнув вже танки достатньо близько вже. І танки ворога б'ють по місту, і артилерія, і знову веде штурмові дії. Тому ситуація є дуже важкою, тому що місто з трьох боків оточено ворогом. Місто є дуже небезпечне для пересування, пересуватися в місті дуже важко, тому що буквально щохвилини щось прилітає. Відповідно, місто страждає і страждають цивільні. Як не дивно, в Бахмуті залишилася частина цивільних людей, переважно старшого віку, які без освітлення, без води живуть в місті, ходять, збирають сніг, розтоплюють його на воду, ходять, збирають осколками розбиті дерева для того, щоб палити. Ми цим людям пропонуємо виїжджати, допомагаємо тим, хто бажає, тому що зараз це місто є дуже небезпечне для перебування в ньому. Ви розповідаєте про те, що ворог не шкодує ані боєприпасів артилерійських, ані живої сили, і стягнув фактично всі ударні резерви, які є от на цьому напрямку, саме на Бахмут. Звичайно, що стоїть таке завдання перед ворогом, перед окупантом. Спочатку воно стояло до Нового року завдяки Збройним силам України і нашим силам оборони. Вдалося зірвати всі плани ворога щодо окупації Бахмута і по часових термінах, по їхніх планах, стратегічному якомусь баченні. Але це завдання стоїть. Зараз, можливо, до 24-го вони хотіли, не встигають. Ну, будуть пересувати якісь свої ці дати, як вони це зазвичай роблять. Але я хотів запитати саме про ті запаси боєприпасів і живої сили. Ми розуміємо, що ворог, в принципі, кидав у ці лобові атаки, такі масовані, тривалий час, усю живу силу, яка там була. Спочатку йшлося про вагнерівців, тепер про регулярні підрозділи. Наскільки ми бачимо, що в них вичерпуються або ні резерви? Чи це відчутно? Тому що пишуть про якісь десятки тисяч вбитих вагнерівців, інших там завербованих, мобілізованих на полях біля Бахмута. Це якісь страшні числа, абсолютно. І так виглядає, що на цьому ворог поки що не зупиняється. Росія завжди хизувалася тим, що в неї дуже багато народу. Імперії взагалі цих людей не шкода. Імперія вбивством своїх же солдат вирішує свої внутрішні проблеми, проблеми майбутніх протестів після поразки Росії, проблеми протестів національних меншин. Тому для Росії люди не проблема, вони їх кидають в бій. Ми бачили під Соледаром, як натовпами бігли на наші вогневі позиції ворог, який не мав жодного шансу добігти. Тим не менше вони бігли, просочувалися і таким чином витиснули Збройні сили України, наприклад, Соледара. Зараз така ситуація повторюється з півдня. Вони несуть важкі, величезні втрати, просто величезні втрати несуть. Потім на півдня це все зупиняється, противник включає артилерію. Поки крочить їхня артилерія, вони підтягують додаткові резерви, не знаю, мобілізованих і знову пруть. Будь-якого ослаблення зараз тут немає. Ми мали інформацію, що противник хотів 21-го, до 21-го, до нинішнього послання Путлера якісь фоточки повикладати з південних околиць Бахмута, їм це не вдалося. Очевидно, вони ставлять собі завдання до 24-го, вони люблять різні символічні дії,
і вперто це роблять. Тобто, кажу, навіть зараз ці хвилини тривають штурмові дії. І так щодня. І проблемою є те, що противник, який нібито шкодується на нестачу артилерійських засобів і живої сили, насправді її має тут вдосталь. Зараз тут стільки використовується артилерії, ну, напевно, що стільки ж, як ми відчували влітку минулого року під Лисичанськом. Те саме ми відчуваємо з живою силою. Проблемою є те, що якщо противник має безліміт використання артилерії живої сили, то, на жаль, ми мусимо зараз економити. Бракує, відчувається певний снарядний голод. Сподіваємося, що ці зустрічі, приїзд Байдена, заяви європейських політиків приведуть до того, що ми матимемо достатньо боєприпасів, щоб належним чином зустрічати противника і вести війну не життям наших побратимів, не життям українських солдатів, а вести війну на дальніх підступах, артилерійським вогнем, стрілецьким вогнем. Зараз в цьому є проблема. І проблемою є те, що українська армія не є безлімітною. Наш підрозділ вже 8 місяць перебуває на цій ділянці фронту безротаційно. Очевидно, така інтенсивна війна веде не лише до втоми особового складу, але і до втрат. Багато людей зазнають поранень, контузій, і оці безупинні атаки противника ведуть до того, що якби теж не просто щоразу їх спиняти, бо кожна така атака веде не лише до загибелі російських окупантів, вона веде кожного разу і до втрат в наших рядах. Тут є проблема в тому, що ми не безлімітні, і українська армія не може так воювати, як російська армія, не шкодуючи і кидаючи на обій своїх людей, бо з нашого боку воюють кращі люди цієї країни. Безперечно, тримати оборону багато місяців, вже далеко більше, як півроку, проти переважаючих сил ворога, чисельно переважаючих і в вогневій потужності, це надзавдання, абсолютно титанічне і надзвичайно складне, навіть собі уявити не можу, наскільки. Власне, зараз ми бачимо коментарі президента України, його запитали нещодавно в інтерв'ю італійському виданню стосовно того, як він бачить оборону Бахмута, і Зеленський, і якщо раніше він дуже так різко відповідав, що ми Бахмут тримаємо до кінця, абсолютно ні на крок не відходимо, зараз сказав, що ми тримаємо оборону і будемо обороняти Бахмут, поки це розумно. Ми не будемо жертвувати багатьма життями українських військових, якщо, власне кажучи, це стане надто дорого утримувати цей район. Що ви думаєте з приводу цього коментаря президента? Він логічний, цей коментар, він виправданий, чи треба було інші формулювання шукати? Ми солдати, ми виконуємо накази, ми їх не обговорюємо. Очевидно, що кожна втрата будь-якої ділянки території української, будь-якого села чи містечка, лише збільшує імперські апетити Росії. Ми знаємо, дай їм пальця, відгризуть руку. Очевидно, взяття Бахмута буде мати великий пропагандистський ефект для Росії. Знову пожене хвилі такі імперські серед їхнього населення, підтримку їхнього президента. Тому здача будь-якого населеного пункту є не дуже доброю. З іншого боку, головне завдання, щоб виграти цій війні, зберегти українську армію. Тому, очевидно, нам краще маневрова війна, війна на захищених територіях, тому що зберегти армію – це значить в недалекому майбутньому відвоювати ці всі території. Ми вже мали влітку минулого року час, коли противник зайшов в Саводар, потім його вибили. Коли противник зайшов в Бахмут, його вибили. Вибили його українською армією. Тому я вважаю, що ключове завдання – це зберегти українську армію, отримати додаткове озброєння, важку техніку, особливо боєприпаси, в яких ми зараз відчуваємо брак. І тоді з новими силами ми дуже швидко маневровою війною повідбиваємо все те, що противник, до чого противник рухався роками. Зараз противник нам виставляє дилему. Або життя ваших солдат в обмін на життя наших солдат, таку м'ясорубку, бійню, неприйнятну, мені здається, для європейської країни, або здавайте територію. Для нас цю дилему вирішувати важко, тому що не можна здавати ні українських територій і варто берегти життя українських солдат. Віримо, що наш Верховний Головнокомандувач і наш Головнокомандувач, наше керівництво розуміє цю ситуацію і буде поступати грамотно. Поки що бездумних дій з боку нашого керівництва ми не маємо. Очевидно, ми утримуємо територію, утримуємо позицію, але коли приходить ситуація загрозлива для життя, керівництво завжди приймає розумні рішення. Але ще раз повторю, ми солдати. Ми, як солдати, мусимо виконувати свою функцію. Наша функція – вбивати російських окупантів. Війна закінчиться тоді,
коли ми їх всіх побиваємо. Якщо ми будемо просто сидіти і чекати, війна ще буде тривати безмежно довго. Тому завдання солдатів української армії – вишукувати російських окупантів, полювати на них. Тут ми мисливці, а вони жертви, а не навпаки. І вони це мають розуміти, що всі, хто прийшов на нашу землю, ніхто звідси не повернеться. Не повернеться, тому що ми їм не дамо, і Путін їм не дасть. Тут збіглися інтереси двох сторін. Ні Путіну не потрібно, щоб його ветерани повернулися в Росію і розказали правду про цю війну. І ми зробимо все, щоб ті, хто прийшов до нас зі зброєю, звідси не повернулися.